цьому випуску Ітаума заявив, що Усик не зможе нокаутувати Вайта за 1 хвилину, як це зробив він. Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі погодили бій між собою. «Я більше не хочу бачити цього боксера на ринзі». Гучна заява Туркі Аль-Шейха. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. А в соцсеті удача, удача, удача. Поряд з тобою удача, удача, удача. Місто дихає грою. Удача вже в місті, а ти де? Заходь у Слот-Сіті. Мозес Ітаума відповів Олександру Усику на те, що українець не хоче битися з ним. Ось що заявив молодий супертяж. Дозвольте мені поставити вам запитання. Як ви думаєте, Усик зміг би нокаутувати Діліана Вайта за хвилину, як це зробив я? Або якби їхній бій мав відбутися до того, як я боксував з Діліаном Вайтом, ви б могли подумати, що Усик нокаутує Діліана Вайта за хвилину. Таке взагалі можливо, чи підкорювалося це йому? Тож ви не можете цього сказати, бо він каже, що я молодий хлопець, якого він зламає. Послухайте, я маю величезну повагу до Усика, але я готовий до битви з ним, заявив Ітаума. Нагадаємо, у серпні Ітаума нокаутував Вайта в першому раунді. Саме Мозеса багато фанів боксу називають наступником Усика в найближчі 10 років. Усик виступив проти повернення російських спортсменів у спорт. Чемпіон WBC, WBA та IBF у надважкій вазі. Олександр Усик поділився думками про повернення російських спортсменів до змагань. «Моя думка не змінилася. Цього не повинно відбуватися. Люди, які підтримують вбивства інших, бомбардування міст, лікарень, шкіл та всього іншого, не повинні мати права брати участь в Олімпійських іграх. Олімпійські ігри були створені як ігри миру, але тепер тому, хто вбиває за наказом іншої людини та запускає ракети по іншій країні, дозволено займатися спортом – це повний абсурд. Якщо хтось навіть виконує наказ свого головнокомандувача йти воювати, то він також не може брати участь у спортивних змаганнях та представляти там свою країну. Нехай продовжує бути солдатом, бо ввечері він вбиває, а вранці змагається як спортсмен. Це просто не сходиться», – сказав Усик. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Усику доведеться зробити вакантним титул чемпіона світу у супертяжах. Британський промоутер Френк Ворен висловився про можливих суперників об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. За словами Ворена, наступний поєдинок українця може бути санкціонований проти тимчасового чемпіона WBC Агіта Кабаєла. Якщо Усик не захоче битися з Кабаєлом, йому доведеться зробити пояс вакантним. У такому разі Агіт може зустрітися з переможцем бою Вордлі Даніель Дюбуа. Кабаєл точно заслуговує на шанс поборотися за титул чемпіона світу. Відзначимо, що Усик уже розпочав тренувальний табір в Іспанії. Наступний бій українця запланований на 23 травня проти Ріко Верховена у Гізі. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Усик розповів про свої подальші плани у спортивній кар'єрі. Чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик розповів, що планує провести останній бій у кар'єрі проти екс-чемпіона світу Тайсона Ф'юрі. «У моїй голові Тайсон Ф'юрі – це останній танець», – сказав Усик. Також він висловився про можливість проведення ще одного бою в Саудівській Аравії, враховуючи на ситуацію на Близькому Сході. Враховуючи ситуацію, яка зараз розгортається у світі, моє завдання – просто бути готовим до того, до чого я готуюся. Потім організатори вирішать, де його можна провести, де вони можуть влаштувати це шоу, щоб воно було безпечним для всіх учасників і глядачів, додав Усик. Ентоні Джошуа таки проведе бій проти Тайсона Ф'юрі. Аналітик Гарет Девіс повідомив, що бій колишніх чемпіонів світу в надважкій вазі Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа таки відбудеться.
Слухайте, бій Ф'юрі з Джошуа підписаний. Він підписаний за лаштунками. У мене є достовірні джерела інформації. Я не можу розголошувати це як сенсацію, але вони рухаються в цьому напрямку. Цей бій буде на Netflix. Вони обидва хочуть цього бою. Минулого тижня, за день до того, як я зустрівся з Тайсоном Ф'юрі, я взяв інтерв'ю у Ріко Верховена для журналу «Рінг» перед боєм з Олександром Усиком. Ріко в тому інтерв'ю сказав, що він точно підписав контракт на бій з Ентоні Джошуа. Так, цей бій точно відбудеться. Гадаю, Джошуа матиме бій у червні чи липні, а потім Ф'юрі та Джошуа битимуться в кінці року. Це може бути навіть наступного року, але це вже очевидно і це станеться, сказав Девіс. Супертяж подзвонив до Туркі Аль-Шейха і домовився про бій з Усиком. Легендарний кікбоксер Ріко Верховен висловився про майбутній бій проти чемпіона світу з боксу Олександра Усика, який планують провести 23 травня у Гізі. Я подзвонив до Туркі Аль-Шейха і сказав: «У нас є ідея. Я 12 років був абсолютним чемпіоном у кікбоксингу. Усик був абсолютом у крузервейті, а потім у хевівейті. Як щодо того, щоб організувати бій абсолют проти абсолюта? Перехід із кікбоксингу в бокс? Я займаюся боксом останні 15 років. Люди кажуть, Пітер Ф'юрі приєднався до команди Ріко. Але я тренуюся з Пітером уже 15 років», – зазначив Ріко. За словами Верховена, ідея організувати цей поєдинок належала актору Джейсону Стетхему. Туркі Аль-Шейх зробив гучну заяву. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх розповів, що не планує організовувати бої для боксерів, які тікають по рингу. «Ми робитимемо правильні бої. Одна справа, коли боксер тактично і грамотно виступає на рингу, але коли він просто тікає і уникає ударів, це зовсім інше. Я з таким боксером не хочу мати нічого спільного, ми попрощаємось. Всім цікаво дивитися захопливі поєдинки», – наголосив Аль-Шейх. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.